новий 2021 ось-ось настане. Яке ж свято без новорічного столу? Цьогоріч, як кажуть статисти, українцям довелося витратити на нього на 5% більше свого капіталу. І середньостатистична родина витратила 1700 гривень. Але це тільки статистика. Скільки ж насправді готові були витратити українці? Дивимось. Один із найочікуваніших днів у році – свято Нового року – з нетерпінням чекають у кожній країні світу. У народі кажуть, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Тож не дивно, що українські господині починають готуватися до свята заздалегідь, прикрашають будинок, купують завчасно подарунки та обов'язково складають новорічне меню. Тримайте ваші продукти, смачного, дякую. Перед новорічний період полиці в магазинах не встигають поповнюватися новими запасами продуктів, а на ринках – справжній ажіотаж. Одні з довжелезним списком. Інші по пам'яті обирають свіженькі продукти для улюблених новорічних страв. Втім, цьогоріч традиційних столів, що ламаються від їжі, в українських домівках можна і не зустріти. Люди кажуть, готувати з розмахом навіть не збираються. Я думаю, що якусь нарізочку, маленький кусочок красної риби, олів'є, як завжди. І так ще, що на городі виросло. Що за крутки? Не знаю, це жінка цим завідує стравами. А ви просто купуєте? Так. Все по списку. Купили індичку, запечемо її і на цьому кончиться. Хлопці, холодець, рибу стушити, капусту стушити, тортик зробити. Ну, таке все більш домашнє, так? Домашнє, так. А все через коронакризу, яка змусила українців добряче затягнути паски. Новорічний стіл 2021-го обійдеться українцям у 1706 гривень, порахував Інститут аграрної економіки. Тобто фактично вартість новорічного столу для української сім'ї з 4 осіб зросла на 5,3% порівняно з минулим роком. За розрахунками науковців, 3 кілограма салату олів'є традиційної рецептури обійдеться у 159 гривень. На рівні минулого року коштуватиме традиційний салат оселедець під шубою – це 120 гривень. Значно зросли ціни на м'ясні продукти. Загалом на 2,5 кілограма м'яса на столі доведеться витратити майже 400 гривень. Вартість овочів складе в середньому 182 гривні, а фрукти на святковому столі обійдуться у 104 гривні. Втім, українці майже одностайні. Кажуть, на їжу готові витратити не більше 1000 гривень. Не більше 1000, тому що я на мінімальний чоловік. Не багато заробляє, а діти не приїдуть, ми самі будемо. Нісколько. Тихо сяду, возі телевізора і що. Я думаю, що максимум 1000 гривень. Ну, я не знаю скільки. 1000, не більше. У мене пенсія 2000. Втім, і цього буде достатньо, переконує кухар Роман. Нині ж варто модернізувати кухню та відходити від старих традицій святкування, коли на столі стоїть не один десяток страв, які до того ж не завжди корисні. Як альтернативу традиційним салатам з майонезом пропонує приготувати італійський салат капреза, який не менш смачний та більш корисний. До нього потрібно насамперед це два простих інгредієнти – це помідори та сир моцарелла в водички. А також для прикрашання потрібні листки салата, також можна зробити соус або просто полити оливковою олією. Для соусу це потрібна оливкова олія, часник, також можна додати листки базиліку. І можна додати італійські спеції. Не менш смачним додатком до святкових страв стануть нині популярні брускети або ж канапки. Рецепт їх досить простий. Нарізати багет або чіабату, підсмажити на пательні зі спеціями та приготувати начинку на свій смак. О, це у нас дуже красиво буде. Чути. Роман пропонує зробити брускети з печерицями, в'яленими томатами та авокадо. Ми, в принципі, завершимо приготування наших брускет. Спочатку візьмемо грибні, зробимо, тут нічого важкого. Італійська кухня взагалі дуже проста і легка в приготуванні, так що просто кладемо наші гриби зі спеціями, викладаємо їх на нашу чіабату. Та складаючи святкове меню, варто звертати увагу не лише на ціну, а й користь продуктів, радить лікар-дієтолог. Я би порадила перш за все звернути увагу на те, щоб ваше меню було збагачене живими продуктами, да? Щоб багато було овочів, щоб були фрукти, щоб були ті продукти, які ви будете самі вдома готувати, і щоб по мінімуму було на півфабрикатів. Наприклад, риба і крабові палички, да? Рибу ми розуміємо, що це риба, вона може бути різної якості, але все ж таки це якісний повноцінний білок і крабові палички, да? Тобто да, мало би бути з риби, але насправді, що там є, ми завжди бездогадуємося. Та під час застілля потрібно мати міру, навіть якщо ви їсте лише корисні продукти, наголошує дієтолог. Доза
Да? Всьому вирішальна. Да, дуже, дуже чудово натренуватися і вибирати лише корисну їжу, але корисна їжа також має свою дозу. Відповідно, можна переїсти і корисних продуктів. Але все ж таки контролюємо в будь-якому разу дозу. Тому що некорисну їжу, ми повинні розуміти, що в більшості ми їмо для задоволення. Для задоволення достатньо три рази вкусити. Тож навіть з обмеженим бюджетом приготувати по-справжньому святковий стіл зовсім не важко. Головне, до кожної страви додати крихту любові, і святковий настрій вам забезпечено. Смакуйте у колі рідних та близьких і лише з хорошими думками, адже не дарма народ вигадав, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік, новини. Правда тут.